Наталія Жабко – чинний директор навчального закладу НВК номер 10 в місті Мукачеві. На цій посаді освітянка вже цілих 14 років. І мала би бути ще 5, однак останнім часом вона під загрозою звільнення. Представники управління освіти, молоді та спорту Мукачевської міської ради тиснуть на керівницю та змушують піти з посади за власним бажанням. Про це заявляє директорка школи. В цьому році перед 1 вересням тиск на мене з боку начальника управління освіти, яка змушувала мене писати заяву за власним бажанням на звільнення. При цьому ніяких аргументів і підстав для цього у неї не було. Але там навіть говорилось про те, що якщо я не напишу цю заяву, значить буде і перевірки, і колектива, і школи, і якщо це не вплине на моє рішення, значить тоді вони до того, що дійдуть до реорганізації НВК міста Мукачева для того, щоб звільнити мене з посади директора. За словами Наталії Васильівни, тиск з боку влади навіть не пояснили. Не можу сказати, бо мені не було сказано конкретно за що, але аргументація, що це політичне питання, таке було. Але в чому полягає це політичне питання? Зробимо їх ще раз. Кандидат у народні депутати по 69-му виборчому округу Едгар Токар розповів нам, про яке політичне питання йдеться. На його думку, мотивом примусового звільнення є відео флешмобу, який команда кандидата у нардепи відзняла на стадіоні при школі ще до виборів до Верховної Ради. Взагалі була проблема десь в місті знайти стадіон на годину, на дві, щоб просто зняти ролик. Нормально, красивий, люди усміхнені, нічого поганого в цьому ролику нема. Коли навіть ми цей ролик знімали, то і тоді з міської влади був на людей тиск, щоб не давали його зняти, щоб не розрішали на стадіоні це зробити. Цікавим є те, що стадіон наразі здається в оренду директору місцевого футбольного клубу, і з ним кандидат у нардепи домовлявся про зйомку. Тож директорка НВК номер 10 до цього ніяк не причетна. Та й взагалі спортивний майданчик є у вільному доступі для всіх жителів мікрорайону. Ми домовилися зняти ролик на цьому стадіоні, який орендує інша людина, і директор НВК 10 ніякого відношення немає до цього стадіону. І до мене відношення немає. І з нею ніхто ні про що не домовлявся. Але пройшло декілька місяців, це згадали і вирішили натиснути. І таким методом просять, щоб тиском, щоб написала заяву на звільнення. В принципі, у нас нема ні загорожі, і у нас полем користується мікрорайон. Всіх ми користуємося, коли потрібно, на уроки. Діти мікрорайону використовують для там спортивних якихось змагань. Тобто загорожі нема, і цим полем користуються, мають можливість користуватися мешканці мікрорайону. Слава Богу, люди, здоровий глузд у людей є. І сказали, що там вони не бачать якихось проблем, що ми просто покористуємося годинку-дві цим стадіоном. І розрішили нам його зняти. Це не Наталія Васильівна, не директор цієї школи, бо з нею ми ніякі домовленості про оренду, про зйомку не вели. Директорка зазначає, оскільки ми розбудовуємо правову державу, то маємо дотримуватися законів нашої країни. На її думку, цей тиск є неправомірним. Тому жінка відмовилась писати заяву на звільнення за власним бажанням. Я відмовилась писати заяву за власним бажанням і звернулася до колективу з поясненням. Пояснила ситуацію, що будуть перевірки, що вони були готові. І вони свого боку мене підтримали, і я їм дуже за це вдячна.
Педагогічний колектив освітнього закладу вирішив протистояти цій несправедливій ситуації. Вчителі написали лист-звернення до міської влади з вимогою припинити тиск і залишити освітянку на керівній посаді. Вони стверджують, що Наталія Васильівна – спеціаліст своєї справи, дуже добре виконує свої обов'язки і підстав на її звільнення нема. Наш колектив весь проти звільнення директора школи, тому що ми вважаємо її гарним вчителем, гарним керівником. У нас в школі дисципліна, і я вважаю, що підстав нема для звільнення директора. За період її керування школою у нас школа дуже змінилася. В школі дуже багато зроблено, і вона є, я вважаю, дуже гідним і хорошим керівником, директором. Жодного разу за час моєї роботи ні на батьківських зборах, ні в якісь окремі дні скарг ніколи не виникало, була лише подяка адміністрації за роботу. І не розуміємо, чому так саме людину ставлять у таке положення. Як керівник школи, вона чудова, відмінна, і завжди ми чуємо тільки від неї і бачимо підтримку, допомогу. Від батьків ніколи не було скарг, навпаки, завжди тільки хороші відгуки за неї. Розуміємося з нею. Завжди вчасно підскаже, а найбільше люблю її за те, що вчасно похвалить, бо коли похвала звучить з уст адміністрації, це наш такий стимул до кращої роботи. Я вважаю, що всі питання, які стосуються адміністрації, виконуються. По плану роботи школи працюємо без усяких затримок. Ну, звичайно, ми здивовані, тому що наш керівник є бездоганий професіонал, чудова людина, еталон для наслідування. І для мене особисто це є прекрасна, чудова жінка, з якою я можу брати приклад. Працюю під її керівництвом вже 5-й рік, і з кожним роком тільки вчуся і вчуся, і не бачу підстав. Я вважаю, що ніхто не має права примушувати людину робити певні дії. Ніхто не має права. Наталя Васильівна справляється чудово зі своєю роботою, ми її підтримуємо, ми це доказали, показали, і в нас бажання її залишити. Ми робимо свою роботу, ми підтримуємо один одного, результати у нас є, тому причин для такої поведінки нема. Ми в телефонному режимі поспілкувалися з начальницею управління освіти, молоді та спорту Мукачева Катериною Кришинець. Чиновниця повністю заперечує сказане вище. З можливим звільненням Жовко Наталії Васильівни з 10-ї школи. Ви могли б прокоментувати, що за причини взагалі? Нема ніяких причин. Жовко Наталія Васильівна, керівник навчально-виховного комплексу номер 10. Угу. Ну, вона казала, що поступали, навіть так можна сказати, як тиск із міської влади щодо прохання, щоб вона сама написала заяву на звільнення. Не знаю, як вона вам то може пояснити, показати, аргументувати. Тобто такого не було з вашого боку, ви можете про це сказати? Так. Тож чому директорку примушують звільнитися і чому в управлінні освіти все заперечують, ми не знаємо. Однак погоджуємося зі словами Едгара Токара, що ніякі політичні баталії не повинні шкодити освітянам, вони поза політикою, а на шкільному подвір'ї не заборонено перебувати мешканцям міста.